Знаєш, я впевнився в тому, що майстри-художники існують вже дуже давно, виходячи з того, що і в печерах малювали, і на стінах, і де хочеш. Абсолютно з тобою погоджуюсь. А до нас на гостини завітав український художник Єгор Дулін. Просимо, заходьте, будь ласка, з яким ми і поспілкуємося про його творчість та про живопис взагалі. Доброго ранку. Вітаємо вас. Ми хочемо зараз вас запитати про фото, про ваше життя, про шлях і показати ваші роботи. Отже, поки ми будемо показувати, давайте я запитаю вас, яким чином ви прийшли у фотомистецтво? Чи це було мрія дитинства, чи це було якийсь вже поклик більш пізніше? Я родом з Луганщини, місто Лисичанськ народився. Всю життя я займався живописом, також музичною школою. Тобто з дитинства ви вже малювали, вже пішли до школи? Я вже знав, що я буду... Там була художня школа у вас? Художня школа, так, звісно. І мені батьки художню школу, музичну школу віддали для дальнішого. Тобто подяка батькам? Так, так. Чи одразу ви відчули, що вам це приємно, що у вас все виходить? Чи були якісь такі поштовхи більш не ходити в школу? Ні, я залюбки ходив до художньої школи. Одразу, так? Так, так, так. А у нас іноді музики приходять і кажуть, мене привели батьки, а я потім просто не хотів туди ходити. Ну було таке, скільки разів. Ми вже, до речі, готові показати ваші роботи. Зараз ми їх виведемо на екран. Ось. Будь ласка, коментуйте. Ця робота була написана в цьому році на «Кращий художник України». Це такі дійства, вже проходить четвертий рік поспіль. І це моя робота представлена на пленері. Пленер – це коли художники збираються зі всієї України і працюють на повітрі. І потім буде виставка у кінці і нагородження, кожен митець, він представляє свій регіон, свою область, свою країну. Якщо це за кордоном. Якщо в Україні, то ти своє місто представляєш. Тобто вони малюють не по фантазії, а малюють те, що вони бачать, так, з натури. Розуміло. А як часто проходять ці пленери? Якщо ти успішний, то тебе запрошують. Якщо ти... Ти сам не можеш щось так прийти, там сказати, о, я хочу прийняти участь, ось моя робота. У мене є фарби. Ні, ні. Я вмію мазюкати, не малювати, мазюкати. Це про мене. Коли ти у студентські роки, то якось художників, митців не запрошують по, як говорять, по зв'язку, якщо хтось запропонує, то відповідальна людина... то вже тоді запрошують. Якщо ти хочеш, так – ні. А коли вже доросліше, то ти вже запрошують туди, туди, туди. Ти вже є у тебе ім'я, є нагороди, є і також за кордоном. А щодо вашого ім'я, яке вже дуже відоме, яким чином цей невеличкий маленький хлопчик з Лисичанська вже потрапив у світ великого мистецтва, скажімо так? Які перші здобутки, де ви почали відчувати себе вже переможцем? На якомусь, може, конкурсі? Це крок за кроком. Це не так, що сьогодні я хочу стати музикантом, художником, ще якийсь. Ні, так і не буде. Це дуже кропітка робота, працювати над собою. Також ти працюєш 24 години на тиждень. І щоб я сьогодні буду малювати, завтра відпочивати, завтра ще щось там. Ні, ні, так не виходить. Ти повинен постійно грати на гітарі, на скрипці, на фортепіано. Кожного дня ти повинен це працювати над собою. І коли вас відзначили і сказали, от все, перший пленер, я поїхав 2004 рік, напевно, у Кременець, Тернопільська область, представляти Луганщину. Я поїхав залюбки представляти, і дуже це перший мій крок у мистецтво. А потім вже пішли по Україні, Західна Україна, Центральна, Східна, Західна, Північна. Потім вже за кордоном, коли вже більше десь на 5 років, 6 років вже я їжджу за кордоном і представляю Україну. Звісно. А скажіть, будь ласка, от вас називають тонкий колорист. А що це означає? Художник – це є, напевно, якісь вчать в академії,
от, вчать там, в інституті, повинна три основи. Це тон, колір, композиція. От. Ну, я зараз, мене головне – це колір за счет форми, а не форма за счет кольора. Ну, це для мене складніше. Це, ну, колір головне для мистецтва, для художника – це головне колір. Це ще казали 18 років. В 18 столітті, що колір буде в 21-22 році, головне, вже малюнок відійде, там, колір, тон відійде. Тобто в наш час вже, абстракція, ми це приходимо от якраз до абстракції. То, що, да, абстракція – це колір, головний колір, перше враження, перші емоції, то, що відчуває людина, котрі там… Все, а потім уже там, ага, а як, а що, а, ну, це як. Але іноді колір просто нічого не несе, ніякої форми. А у вас на малюнках колір відразу відзначає якусь форму, якийсь об'єкт? Так, я дуже благодарен своїм вчителям, котрі мене вчили. Зараз тенденція українського мистецтва, от то, що я їжу зараз по кордонам, за кордоном, дивлюся, як, то український живопис дуже сильний, дуже файний, і він... ну, претендує як головний фундамент, ну, образовувачого мистецтва. Дуже сильні художники з України. Давайте розкажемо про наші нагороди. За що кожна з них? Покажіть, будь ласка, це, та розкажіть. Нагорода, перша нагорода, за крас, от, де робота була представлена. Там, де водичка, так? Кращий перш. Художник в Вінниці. Ага. От, да, це так, нагорода... Секундочку, давайте покажемо, за що. Покажемо, так, було... так. Серія робот, це, як би, віддає серію робот і нагородження. Да. То так, відзнака за всю серію, да, так? Так, це не за котрі роботи. От, ну, це робота якраз, от, звісно, да. Чи там можна було... я потримаю? Так, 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 і... так. Ага, будь ласка. Це паспорта. Хочу показати всім нашим глядачам цю Це нагороду. Перша. За розбудову України. Слухайте, ви молодець. А наступна? Наступна – це вже область дала за мистецтво. Давайте покажемо. За мистецтво, ну, в якому за серію виставку, да, виставки персонально. У мене був тур по країні в цьому році. В 16-му році був тур по країнам і серію, да. Клас. Дали. І ще одна, так? Третя? Ні, там. Це фотографії от, з дитинства. Це музична школа, я закінчив, і художня. Давайте також от, покажемо. Перше... Я покажу, потримай. Так. Це перше, фотографії це... вашого історичного зростання в напрямку художнього майстернього мистецтва. Так, дивіться. До речі, щодо зростання. От у вас вже виробився свій стиль, так? А ви пробували себе в інших якихось? Якщо так, то яких? Як відчували себе? Можливо, плануєте якісь зміни, щось нове спробувати? Художник все життя працює, да, працює. Звісно, хочеться якісь інші там, абстракції, там, кольором, щось, якісь форми, якісь грати, грати. Ну, та ви знаєте це, все. Думаю, я бачу по обличчю, що все знаєте. А, Єгор, кажеш, що талановита людина талановита в усьому, ну майже в усьому. Давайте розкажемо, відкриємо секрет, в чому ще ви є гуру або майстра. Може ви в музиці, може ви, може ви віршуєте, може ви там кулінарка, це ваша тема, щось таке цікавеньке. Ну, музична школа, от, ну я вже давно не грав. Слухайте, нічого. Ви так схожі от, на скрипаля. І, да, та, так, я ще на скрипці. Так? Да, гадали, на скрипці, так. Да. От, а чому ж ви без скрипки до нас прийшли? Ну от, так, потрібно... А може ви нам на гітарі заграєте? Ні-ні, я не граю. На жаль. Це вже було десь 20-15 років. От. Хоча от скрипка музика є, фортепіано є. В житті, якщо воно приходить в дитинстві, якийсь інструмент, він тебе не полишає? Так, да, воно перекликається. Так же я зараз спілкуюся з музикантами з України. Ми приїжджають художники, музиканти, письменники. Оце якісь колаборації робити, так? Творча людина, вони, звісно, там Україна дуже маленька, і всі друг друга знають. Якщо ти їздиш, представляєш, от, то це дуже... Воно як порівна йде, от, музична освіта і то, художня. Звичайно, це один світ мистецтва. Так, так. От. І також в цьому році ще от, чекаю ще третю нагороду. От, ух ти! Я буду краща людина року. У мене почалась виставка. От,
Музей Лесі Українки, всіх запрошую на Саксаганську. Скільки воно буде тривати? 93. Угу. До 10 січня. Музей Лесі Українки до 10 січня. Всі приходьте, будь ласка, і милуйтеся цими роботами. Буде представлено 35 робіт. Ух, нічого собі. Цього року. Є чим насолодитися. Так, і вважаємо, щоб нагород було теж більше, ніж 30 десь. І скільки часу, от 35 робіт, наприклад, так, скільки часу ви витратили для того, щоб їх створити? Це, звісно, я працюю в «Аля Примі», тобто за один сеанс. Присіли і поки не закінчити, ви не виходите. 2-3 години, 4 години і закінчили роботи. Це перше враження, те, що ми передаємо людям на виставці. Це відрізняється, коли «Аля Прима» на природі працює за короткий проміжок часу. І якщо ти працюєш у майстерні, це більш така вже більш осознана праця. Тобто підійшов, відійшов, там домалював. Підійшов, емоцію видав і все. Тому що ти ж можеш іншого разу підійти, емоція вже буде інша. А скільки ви часу витрачали, коли були там ще юнаком? Чи малюком, коли ви малювали? Теж 2-3 години? Ні, дуже багато, тому що це кропітка робота, це працювати, це закони є, якісь свої, там, правильно, постановка, там, це є золоте січення, потім трикутники, це там уже такі більш... Тобто ви поки навчалися, трошки більше часу витрачали? Так, це кожен художник проходить цю школу, котрі дають фундамент, а потім ти вже виходиш з академії, з інституту, неважно, що ти закінчив. Потім вже ти, як становлення художника, ти працюєш далі. А що найбільш незвичайно ви намалювали в своєму житті? Дивіться, художник може всю життя прожити і написати не одну роботу. Котрі заслуговують якусь повагу. Історичного спадку на мене. Щоб ти мог зайти в історію мистецтва. А можна намалювати одну? Якщо одну ти намалюєш, то це дуже добре. І якщо ти вийдеш в історію мистецтва... З однієї роботи. Так. Тому що, я хочу сказати, взяти якісь відомих художників, Мікеланджело, українських... Горіна, там, того, там, Яблонського, Галімбієвського. Ми знаємо тільки одну-дві роботи, все. Ну, як би, мій вчитель Галімбієвська, Тетяна Миколаївна, дуже-дуже я благодарен, вона намалювала тільки дві роботи, ну, одну роботу, «Земля». Хоча є ще друга робота, «Куманці», його знаю як «Куманці», ну, нагороду, золоту медаль вона отримала за «Землю». Так що тут, дивіться, а як це називається салонний живопис, якщо я не помиляюсь, так? Є таке поняття, коли люди пишуть там квіти, якісь пейзажі, для того, щоб інші могли купувати та прикрашати домівки. А чому таке, от я не зовсім розумію, ну, негативне, як правило, ставлення у художників? Адже ми тим самим прикрашаємо життя, і люди також знають цих авторів, можливо, навіть і більше, тому що чим в більшій кількості осель воно буде. От чому так? Я не зовсім розумію. Виходить, є напрямок, два напрямки. Є, якщо ти хочеш художником бути, ти працюєш над станковою картиною, якийсь сюжетний. Ці роботи не купують. Це для музею, це для виставок, це якісь такі. Є салонний, то, що там гроші отримуєш, ти працюєш, продаєш, і якось так жити треба. І інколи художники працюють на салон. Але є такий салон, щоб як політичний, лінії нажайте. Чуть-чуть туди, чуть-чуть. Надо іменно сохранити. І трошки безцінних робіт, і трошки за гроші зробити. Іменно творчу залишати. Творчу залишати колію цю. А кожна робота може стати ось такою історичною? Історичною? Ну, тією, яка з іншого боку, яка може увійти в історію. Будь-яка, це може бути випадок, або є якісь закони? Випадок, можна, випадок, це ж час покаже. Як буде... Ну, просто для мене, наприклад, дуже велика загадка, чорний квадрат Малевича, або там червоний, білий. Це як і в піснях. Дивись, пісня одна вийшла і забулася, а інша на все життя лишається з людьми.
І аналогію з піснями проведемо. Іноді таке буває, що ти написав пісню, а потім слухаєш і розумієш, це вже було, це вже я чув, це дуже схоже на щось інше. Чи буває таке з картинами? Намалювали, потім дивитись, а воно вже була, або така, або дуже схожа. І такий плагіат, який, ну, не вимушений, але він знайшовся. Є, є, є. Звісно, в Україні є таке, от, за кордоном є така от штука. Но це, коли художник осознаний, він не буде плагіатом займатися. Він, якщо, ну, нова вже є композиція, ти вже не, ну, не придумаєш. От, це вже є, вже фундамент, вже як стандартний. Ти просто якийсь образ, якийсь колір, за що чогось ти інше доповнюєш. Все одно буде по-своєму. От. А ну, де-то, якщо художник багато дуже дивився художників, то воно де-то підсознанням все одно зробить, що ага, десь я чув, або десь я бачив. І класичне питання для нашої програми. Ми ранковий настрій, тому і питання у нас про те, як ви створюєте свій ранковий настрій. От просипаєтесь, і як ви заряджаєтесь позитивом на весь день? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам. Я просипаюся зранку, як завжди, каву, от міцна кава, і дуже, і сразу працювати за пензлики, фарби, це такий мір творчості. От. Я хочу донести людям за яскраве враження, яскравий день, яскравий, ну, щоб все яскраве було. Тобто одразу надихаєтеся. Да, а може ви ще пензликом вже каву розмішуєте? В той час думаю, що про це. Давайте невеличкі плани на майбутнє. І звідки у вас натхнення на якісь нові справи? Зараз 19-й рік закінчується, от, я підвожу ітог, от, виставки, нагороди, все. В наступному році я вже планую за кордоном поїздки, також виставки будуть за кордоном і представляти Україну. У червні я буду в Італії, от, 9 червня, у травні – Чорногорія. Ну, тобто динамічний рік. Так, так, це вже буде у мене розписано до восени. От, поїздки. Зараз от є пропозиції в Іспанію, в Париж, от. Ну, поки ще переговори, ну, я думаю. Нас з собою заберете, ми там тиждень, хоча в нас іноді буває вільний тиждень, можемо поїхати. Що вас надихає, і на цьому будемо глядачам вже казати бай-бай. Надихає природа, надихає люди, надихає фарби оточуючі, мої знайомі, друзі, музиканти, то що. Ну, така творча родина, Україна дуже маленька, і вітаю з Новим роком, з Різдвом, всіх бажаю українцям мира, злагоди і дуже гарного настрою на цілий рік.